Ми жартували, виконували свою роботу. І там ми з матадорами, з РПГ бігали по всьому заводі. Заходили в одному тунелі заводу, а виходили в іншому взагалі. У мене все, що було, це 3 гранати, калаха. І ми розуміли, ну все, гармат немає, типу, ми хочемо в піхоту. Я був з таким опухшим лицем, перемотаним бінтом і далі продовжував воювати. Просто все в вогні, купа крові, валяються чиїсь руки. Але саме головне, що мене реально здивувало, що ніхто не падає духом. На війні ти починаєш цінувати більше сім'ю, своє життя, але як кажуть, на війні хлопчики стають чоловіками. І це правда. То що сказати? Хорошо. Всім привіт. Записуйте? Всім привіт, я боєць полку Азов, позивний мій Гренка, боєць підрозділу Гаубичного артилерійського дивізіону. Все. Подписчики, головне помніть, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну. Любіть Україну. В полк я потрапив у 2020 році. В років 14 прийшов на сектор в своєму місті, дивитись футбол, побачив хлопців, там знав про полк і вирішив, що хочу захищати свою країну саме в цьому підрозділі, так як він найбоєздатніший. Найкрутіші операції по звільненню території Української держави були в полку Азов. В сам полк приїхав в 17, майже там 18 було. Десь 3 тижні було до 18 років, приїхав в полк і чекав КМБ. Не був офіційно оформлений, чекав на КМБ, але вже вчився. І на базі мені виповнилось 18 років і почалось моє КМБ. Так, КМБ – це, правда, тяжке випробування, що психологічно, що фізично, що морально. Але якщо ставиш собі ціль, що після КМБ ти будеш справжнім воїном, справжнім чоловіком, і всі ці навички здобуваєш для того, щоб правильно захищати свою країну, можна все передолати. Пройшов КМБ, потрапив до лав гаубичного артилерійського підрозділу і почав служити там. Працювали з гарматами Д-30. Потім, так як я на КМБ здав дуже добре медицину, я і хотів, і мені запропонували пройти курси парамедиків. Здав його що практику, що теорію на всі 100 балів. Найкращий був результат. Мені видали рюкзак парамедика. В своєму підрозділі я навчав хлопців медицини, проводив з ними лекції, практику, заняття і так далі. Підвищував навички парамедицини саме в своєму підрозділі. І ми з моїм побратимом Іпсоном, він також парамедик в підрозділі, придумали різні навчання, типу і в підвалі, з красними ліхтариками, психологічною давкою на хлопців, з піротехнікою і так далі. Щоб поставити хлопців в стресову ситуацію, і вони розуміли, як може бути тяжко на полі бою. Краще відпрацювати досконало все на базі, щоб потім ти не розгубився і допоміг надати допомогу своєму побратиму чи суміжним підрозділам, так як твої навички – це твоє життя і життя твого побратима. Мені просто подобалось те, що я завжди хочу бути корисним, і якось так вийшло, що медицина припала мені до душі. Назад! Назад! Я
лишався і парамедиком, і я працював в розрахунку гармати Д-30. Так як в нас всі можемо замінити друг друга, я в розрахунку був і навідником, і давалось так, що я був і командиром гармати, і просто номером обслуги, і замковим. Тобто міг виконувати всю роботу, яка потрібна в розрахунку на полі бою. Типу, так як ми були артилерійським підрозділом, ніхто не думав, що ми там колись попадемо в піхоту. Але в нас проходили заняття і по тактиці, і по стрільбищі, і по зачистки будівель, і ну все, що потрібно. Напевно, я зрозумів, що от буде повномасштабка десь 20 лютого. Хлопці з інших підрозділів, які стояли на Широкине, на Лебедине, казали, ми списувалися з ними і казали, що росіяни наступають, дуже масивні артилерійські обстріли, що такого не було з 2014 року. Але я до цього відносився нормально. Я просто хотів, щоб там моя сім'я переїхала бігом за кордон, або щоб вони були в безпеці. За себе я не переживав, так само хлопці не переживали за себе, були готові битися до останнього. Насправді, чи ми розуміли, що нам буде складно? Ми думали, що нас розб'ють, коли ми будемо тихенько спати на базі. До цього ми ставилися абсолютно спокійно, шутили, почали там знімати відео, які ви бачили всі в інтернеті, як там ми збираємо, заряджаємося і все. Але ми чекали наказу. Ми були готові, напевно, з 20 вересня, так як мій підрозділ, з 20 лютого, мій підрозділ виїхав на ПДО, противодесантну оборону. І ми були в полях, не розкладалися, але ми всі чекали команди. Тобто, якщо на нашій аквакордоні плавало 6 російських кораблів. І якби вони почали наступ, ми б влаштували їм висадку в Нормандії, тільки 2,0. Крити берега з артилерії і працювати зі всього, що в нас є. Сама війна мене застала, я сплю в кразі, десь 4:15, підбігає командир, кричить, що бойова тривога. Ми такі, напевно, все. Почалось. І ми виїжджаємо на позицію. Їдемо на позицію. Ніхто взагалі не переживав, жартуємо. Думали, зараз швидше забити сошки, розкластися і почати працювати. Так і склалось. Попрацювали трохи. І потім вже почався Маріуполь. Туману. Коли я там побачив перші літаки, я думав, ого, буде не солодко. Якось так. Після 24-го, як ми там поїздили по полях, 24 числа нам була подана команда їхати в Маріупольський аеропорт. Коли ми приїхали в Маріупольський аеропорт, нас там зустрів, якщо не помиляюсь, 3-я сотня 2-го бата, наша, це піхота. І ми з ними згрупувались, замаскували наші гармати і нам сказали відпочиньте. Тому що ми були всі ж в полях, болото ще, і 24-те це був сильний дощ. Болото, ми всі були мокрі, ми бігом там почистились, гармати замаскували, крази замаскували і трохи відпочили. Потім забіг друг Махач і дрон. Каже, хлопці, тут зараз прилетять вертушки, потрібно, щоб ми окружили периметр, взяли їх в оборону, щоб погрузили не наших 300-х з Азову, а хлопців, які там стояли в Широкине, Лебедине. Якщо я не помиляюсь, це був 21 300-й, прилетіло дві вертушки. Я з другом Махачем, він був на пекі, а я на калаші. Сидимо в такому бліндажику і бачимо, як ці вертушки приземляються, швидкі,
Наші танки теж взяли в оборону периметр. І я такий йому кажу, бляха, все як в Call of Duty. А він каже, да, круто. Але коли побачили, що 21 людина, 300 швидкі, ми розуміли, що ми можемо бути наступні. Але ми були до цього повністю готові. Там всі почали спілкуватися з близькими, з рідними, казати, не переживайте, все буде нормально, просимо там вас виїхати за кордон. Знаєте, військовому набагато легше воювати, коли ти знаєш, що твої близькі в безпеці. А так як я розумів, що це повномасштабна війна на території України, хотілося так, щоб вони виїхали за кордон. Але 24 числа мені пише тато, каже, Назар, я, дід, твій дядя, всі взяли руки зброю і поїхали під Мелітополь. Діду 68 років, взяв охотниче ружьо, тато помпу, і вони поїхали своїм ходом під Мелітополь. Що ще? І якось я думаю, бляха, навіщо ви це робите? Там, ладно, в мене немає дітей і так далі, а в мене в сім'ї браття і сестра. Я кажу, тата, алло, куди? Але вони все одно не послухали, ось тата вже списали, повоював він і під Солідаром, і Мелітополь, отримав поранення. Але я зрозумів, от в той момент я зрозумів, що побачив там, що мої хлопці з колектива виїхали на Київ, то це дуже додавало великої мотивації. І ми розуміли, що Маріуполь для них, це дуже важливо. Так як вони казали, що Маріуполь, база нацистів Азова, і все, треба взяти Азов. І ми зразу зрозуміли, що було не солодко. Буде не солодко. Потім Денис Прокопенко, друг Редіс, мій командир, записав відео, де звертався до всієї країни і звертався саме до бійців. 26 лютого, 10 година ранку, місто Маріуполь. Полк Азов разом з Збройними силами України, Національною гвардією та іншими силовими структурами надійно обороняє місто Маріуполь. Сказав стояти до останнього. І після цих слів всі зрозуміли, що, як завжди, ми в повній сраці, але ми будемо боротися до останнього. Я наказую кожному бійцю полку Азов битися до останнього. Ми будемо знищувати росіян у повітрі, на землі та на воді. Разом до перемоги. Слава Україні! Я готовий сказати так. З Редісом я готовий йти в останній бій. Я думаю, це дуже важливо. Азов для мене – це третя сім'я. Перша сім'я – це мої рідні, друга сім'я – це Азов, а третя сім'я – це мій колектив. І якось так. Готомано. Іде до дим. 9-8, 9-9. Напевно, перших 2 дні у нас не було ніяких бойових дій, саме в моїй батареї гармат, але інші батареї вже працювали на напрямок Широкине, Лебедине в тому напрямку. Через 2 дні приходить команда до бою. Ми дуже на ентузіазмі, швидко розклалися, 3 гармати, почали працювати в напрямку Волновахи. Ми розбили Волноваську колону, яка йшла до Маріуполя. Був випадок, що наша гармата, саме мого розрахунку, з 10 ранку до обіду, десь до 2 годин дня, випустила снарядів. Ми розбили не одну колону за той день. Просто в нас був напрямок вогню 360. Ми гармати крутили, як не знаю що. Вже коли були самі бої в місті, то наші гармати просто там спінер на такий-то радіус, і ми прям викапуємо, ставимо бігом спінер. Ми розуміли, що від швидкої нашої роботи ми можемо спасати наших хлопців. Піхоту прикривати там і так далі, коробочки.
І ми б хотіли максимально допомогти їм, тому що піхота працює, ну, вона розраховує на нас. Якщо не помиляюсь, 10 березня, саме на мій день народження, прилетіли перші літачок прилетів і перший раз по нашій позиції почав працювати. Якщо не помиляюся, там було 3 ракети, але вони не заділи нас, ми дуже здивувалися, типу, бляха, косі, ще й на літаках і так далі. Ми дуже здивувались, почали далі працювати, в нас куча появилось знову цілей, командування нас направляє, ми дуже швидко все робимо. В місті було дуже вже багато ДРГ, постійні чергування, підвоз БК, їх потрібно було розгружати і так далі. Було дуже багато болота, сніг, ну взагалі це було поле, окопуватись було дуже тяжко, але ну, ми все робили, знаєте, як по книжці. Швидко ми знали, за що вхапатися, як відпрацювати, куди бігти, щоб ховатися і так далі. А десь 13 березня по нашій позиції відпрацював 152-й і ГРАД. Було знищено 2 гармати наших, і 3-я гармата була пошкоджена. І ми розуміли, ну все, гармат немає, типу, ми хочемо в піхоту. Мій шлях в піхоті почався 15 березня. Мій командир гаубично-артилерійського дивізіону, він вже пішов працювати, йому дали сектор, він сам попросив, що він хоче працювати саме в Маріуполі, в місті і командувати сектором оборони. Нас перекинув до нього, я приходжу до нього на КСП зі своїми хлопцями, і він запитує, хто хоче стати, ну, потрібно на розрахунок пеки, кулемета. І я кажу, я готовий. Мені дають пеку і згадують всі, що в мене ще медичний рюкзак з собою. Кажуть, ну все, типу, ти будеш і медиком, і кулеметником. І мені дають 2 хлопців в допомогу, які ще навіть не проходили КМБ, вони чекали на КМБ. І я такий кажу, добре, типу, я готовий, там дають рацію, пояснюють мені, куди ми відправляємось, які позиції, яке буде крило евакуації. Так виходило, я ж був один медик, рахується на одній позиції. Я просто, поки працюю з пекою, тільки чую, що у нас 300-й, там я просто вибігаю, біжу до 300-го, допомагаю йому і так далі. А коли не було 300-х, то працював на пекі на цих позиціях. Піхота – це круто, класно, це нові емоції. Там, не знаю, ночники, робота там з гранатами і так далі, знищення техніки, ти бачиш, як ти вбиваєш ворога. Але війна – це 2 сторони медалі. Коли ти бачиш, що твого побратима щось прилетіло, так як я був медиком, я був там, надавав допомогу. І за весь час в мене на руках, ну як на руках, загинули 4 хлопця. Це дуже тяжко, тому що от останній коготь, я все йому зробив, все правильно, але я не міг його евакуювати. Тому що крило евакуації було доволі по непростому маршруту. Через гаражі, через частний сектор машини до нас не могли вже під'їхати, тому що були постійні мінометні обстріли, по нас працювали сонцепьоки, гради і так далі. І у нас була отак школа, буквою П, і був шкільний дворик. І в одній половині школи знаходились росіяни, а в другій половині школі були ми. І ми підбили танчик, і вже забили на той танчик, думали, підбили, він вже все не заведеться. І в нас почався бій з піхотою. Вони заходили в школу, ми просто брали ГПшки і перекидувались через двір шкільний. Ми тоді знищили 2 групи піхоти. І якось так вийшло, що танчик завівся, вистрілив там, де був коготь. Йому попали осколки в голову,
в грудну клітину. Ну, я його відкачав, я йому все вколов, почав йому вливати. Але так вийшло, що потрібна була крилова евакуація, він був дуже тяжким. І коли я продовжував бій і підбігав до нього там, через кожних 5 хвилин дивитися, як він, він був без свідомості, але я перевіряв пульс, і все з ним було, ну, він був ще живий. А коли бій закінчився, ми вже зачистили там 2 групи піхоти, попросили наших хлопців, що ще прикрили, ну, попрацювали нас і прикрили АГСом. Я просто підбігаю до Когтя і розумію, що він 200. І, напевно, саме цю втрату я дуже близько прийняв на себе. Він буває, мені сниться, але це все через те, що ми дуже гарно спілкувалися, дуже близько. Ми були в одному розрахунку, разом зустріли повномасштабку в одному розрахунку, разом виїхали в піхоту і так далі. В Маріуполі було тяжко, що фізично, що психологічно. Напевно, саме тяжке – це коли смерть твоїх близьких побратимів стає буденністю. Коли ти слухаєш по рації, що там побратим 200, а в тебе немає ні жалості, ні оцього камка в горлі, ні взагалі. Хоча ви з ними разом тренувалися, разом гуляли і проводили час досуг там свій і так далі, читали, там спілкувались, розвивались. І ти розумієш, що все, цієї людини вже немає, але я завжди брав себе в кулак, казав, що це все не просто так, що ми рано чи пізно зустрінемось і якщо повезе, то оплакувати будемо, коли все закінчиться. І я дуже хочу, щоб пам'ять про хлопців лишилась не тільки в нас, щоб ця війна не забулася, щоб всі розповідали своїм дітям, що завдяки тим хлопцям молодим, які поклали своє життя в Маріуполі, поклали на інших напрямках, завдяки їм ви зараз можете там випити каву з друзями, спілкуватись і жити в вільній соборній Україні. Але це тяжко. На війні ти вчишся, саме в Маріуполі, коли в місті, навчились дуже багато хитрощей, працювати з різним озброєнням, з мухи зірвати тигр той самий. Кожен день ти засипали, ми чергували, ми засипали, спали по 2-3 години в день. Шутили між собою, що куди більше, ми вже в очки, куди ще більше очко. І оказується, є куди. Ми жартували, виконували свою роботу. Не знаю, в місті ще можна було зловити десь зв'язок, на якомусь 5-му етажі, але щоб поговорити хвилину з близькими, тобі треба залягти в таку льошку, накрити себе, щоб тебе ніхто не побачив, мішками, брудом і так далі. І я пам'ятаю, телефоную додому з міста мамі і кажу, а що там брат і сестра? А вони кажуть, переживають. В мене сестричка маленька каже, вона дуже сильно ненавидить Путіна і так далі. І я розумів, що я тут не просто так, що я їх захищаю, і мені давало впевненість і віру, що рано чи пізно я з ними зустрінусь. А якщо не зустрінусь, то це все не просто так. Десь в кінці березня, десь 28-29 березня я отримав своє перше поранення. Як так вийшло? Ми були в цій самій школі, ми вже відбили багато атак на цю школу, підбили і техніку. І з одного ранків до школи виїжджає по вулиці танчик. А в нас не залишається, вже не було ні матадорів, саме на нашій позиції, нічого такого. У нас були шведські мухи і 2 кабачка до РПГ. Шведських мух, вроді би, було 3 штуки. І 2 кабачка до РПГ, і то вони були осколочними. І перший раз я взяв муху,
І мені не було нормально з чого вистрілити з мухи. Ну, типу, не було нормальної позиції, щоб я вистрілив і зміг зразу заховатися і так далі. І в мене безумна героїчна тупа ідея вибігти на центр дороги і вдарити по танку. Я вибіг по центру дороги, вдарив цієї мухи по танку. Я так розумію, що в нього заклинили тремпіля і так далі, тому що башня не рухалась. І в мене був побратим, мій, якого я просто за цю війну сильно ми один до одного прив'язались, там, жартували і так далі. І він мені каже, давай разом, типу, він візьме РПГ, а я з мухи, ми вибіжемо і разом вдаримо, типу, знищимо танк. Ми такі, звісно, давай, типу, а що ні. І я пам'ятаю, ми вставляємо кабачок до РПГ, все вже налаштовані, я вже взвів муху. І от угол здання, я стою ближче до угла, просто вже хочу вибігати, і танк просто вдаряє, стріляє в угол будівлі, мене відкидує, просто кусок будівлі отак падає на те місце, де я був. Мене відкинуло, і я бачу побратима взгляд, я просто стою, він там мене трохи піднімає, і в мене виключається голова, я там нічого не чую, беру ПМ і кажу, все, йдемо їх вбивати і так далі. А мені хлопці кажуть, заспокойся, я взагалі цього, не пам'ятаю, вже по розказах. І 20 хвилин я взагалі нічого там не чув. Це була контузія. І спочатку я думав, так, пройде. 20 хвилин я посидів, заспокоївся, хлопці вели бій. Через 20 хвилин я прийшов до тями, знову почали ми двіжнячити, відбиватися, закидувати гранатами. І цей танк знову завівся. Він поїхав. Поїхав так, що він виїжджає на переднє подвір'я школи. І виходить так, що я знаходжуся в цокольному етажі, і в нас таке було маленьке віконечко, через яке ми стріляли. Я знаходився там один. І на другому етажі був мій побратим. І він каже, Гринка, до тебе під'їжджає танчик, попробуй його чимось вдарити. А в мене не було нічого. В мене все, що було, це 3 гранати, калаха, ПМ з собою. Я кажу, хорошо, я буду закидувати його гранатами. І так виходить, що танк здає назад, і просто він в'їжджає в саму будівлю і в'їжджає в ту кімнату, де я знаходжусь. І я кажу, Гур, це, мабуть, все, я просто буду закидати гранатами. І я просто під нього закидую гранати, в нього викинув 3 гранати, і я просто чую, що взрив. Я думав, ніхуя. Нічого собі, гранати вдарили танк, і я такий, реально десь танк від мене був, може 3 метри, він просто в'їжджав задом в мене. І я кажу, хлопці, дякую за службу, було приємно. І в цей момент, коли я оце говорю, вибігає один побратим, прямо по центрі подвір'я шкільного, і з мухи вдаряє в танк. Він попав там, ми йому знесли ПКТ, танковий кулемет. І танк, застряг, ми думаємо, бляха-муха, ми зараз заліземо, там всіх переб'ємо. Але він починає заводитись і просто тікає. І ми такі, спускається до мене Гура і каже, я вже думав, все, ти вже 200. І ми обнялись, там, не знаю, кажемо, та ще повоюємо. І на вечір все було нормально, ми ще там повоювали. А от на самий ранок після цього, десь в годин 6, я всю ніч погано дуже спав, мене тошнило і так далі, була кров з вух. І Гура був тоді командиром позиції, каже, Гринка, сиди в підвалі, в нас починається бій, трохи відходь, і ми тебе евакуюємо. А я вже взагалі не соображав, що я роблю. І я, сиджу в цьому в цокольному поміщенні, і там заряджаю патрони і так далі. І просто ще один танк просто вдаряє в підвал починає сипатись, і в мене прямо в голові взагалі. Я
пам'ятаю, як вибігаю просто з будівлі, по мені починає працювати, я не пам'ятаю, ну чи калаха проста, чи пека. Я розумію, ні, я так не вийду. Я беру, одягаю спортивний костюм, беру, виходить, ПМ, і просто я вже йду, блюю, і йду в ту сторону, де було КСП, по гражданки, щоб ви розуміли. І десь там падаю, мене знаходять хлопці взагалі, доводять до командира, командир каже, срочно його на евакуацію. Дуже повезло, що вони мене там непритомно знайшли. І срочно його на евакуацію на завод. Мене, типу, на катером переправляють на завод. Вже коли я був на території заводу, мої близькі побратими якраз виїжджали теж після контузії з заводу, вже відкапались і їдуть в місто. Я кажу, хлопці, я скоро повернуся. Вони кажуть, ні, ти бачив себе. І мене привезли на Железяку. Було просто дуже багато поранених, типу операції були прямо в коридорах, на полу, хлопці спали і на полу. Ну просто це жахлива картина, коли ти бачиш так своїх побратимів в такому стані. То я просто вирубаюся в лікарні, просипаюся десь в лікарні, в Железяки. Просипаюсь десь через день, мене в це все час капали. І поки мене відкапали, там день пройшов, і я кажу, я готовий повертатися в стрій, давайте назад на правий, до пацанів. І все, вони кажуть, да, якщо готовий, хоча ми тобі там не радимо, типу, реально ти бачиш себе, а в мене ще був забій ребер, я не міг, типу, спину вирівнятися. Але, хотілося двіжувати реально, тому що, алло, яке сидіти, Типу, так вийшло, що у нас група мала якраз видвігатися, я кажу, я буду в цій групі. На правий берег тоді вже можна було тільки добратися катером. І перед нами виходила група, і так вийшло, що катер заптурили. Там було, значить, 3 двохсотих, багато близьких моїх 300-х з опіками і так далі. Там почало в катері зриватися БК. Хлопці просто отримали дуже серйозні опіки, дехто з них затонув. І ми розуміємо, що ми ніяк не переберемося на правий берег. І я почав двіжувати на заводі. Потім була так звана переправа з правого берега на Азовсталь. Я сплю, мене піднімають, кажуть, Гринка, там зараз наші переправлятись будуть. Типу, якщо що, будь готовий, бо може бути всяке, візьми рюкзак, типу, все склади. Ми мали зустрічати хлопців. Ми вийшли вночі десь, 2 ночі. У нас був там такий тунельчик на заводі, і просто я чую все просто. І гради, і 152-й, і коптери, просто, і літаки, все. Я не знаю, це була сама жахлива, напевно, ніч. І я просто розумію, що, бляха, по чому вони стріляють, а звук йде з правого берега. Значить, по нашим хлопцям. І починається в радійки просто, типу, там той-то, той-то 300, той 200, той 200, той 200, той 300, нерозберіха і так далі. Я розумію, що, бляха, що я зараз тут, а не там з хлопцями. І коли хлопці доїхали вже там до моста, який там з правого берега на завод, вони стали на мосту, тому що в мості були дуже великі прірви і не могла проїхати техніка. Деяка техніка позастрягала, по цьому мосту почались приходи. Просто один БТР там перевернувся з мосту, хлопці потонули. Це було жахливо, це все розуміти, що дуже багато людей. Але саме те, що мене здивувало, коли була переправа, то хлопці не просто там їхали, знаєте, там тікали від щось. Вони реально їхали, вели бій. Деякі групи пішли пішки. Поки вони доходили там до берега, вони через частні сектора вирубали росіян там, і так далі, знешкоджували противника. І хлопці вночі переплили деякі. І я зразу там почав надавати медичну допомогу. Декого там на носілки, декого під руки ми брали. І дуже така історія.
Беремо ми хлопця на носілки, в нього немає ноги, я йому нормально затягую турнікет, тому що в нього був один турнікет, поки він плив, він вже так. Нормально йому затягую другий турнікет на всякий випадок. Обколов його і кладу його на носілки, кажу, понесли. А щоб ви розуміли, ну, типу, нести взагалі було дуже складно, тому що, бляха, весь завод вже перекопаний, куча металу, куча всього валяється під ногами, на тебе там, може, падає, все, що хочеш. І везде прильоти. Я розумію, що там вже в тунелі просто обстрілюються, а нам треба його дотягнути до тунеля, капець, там вже і снайпера по тунелю працюють і так далі. І я беру іще 3 побратимів носілки, і ми йдемо, пам'ятаю, железні колії, які ми переходимо. Прильот перший, ми впали, і десь прильот був, ну, може 50 метрів від нас. Ми такі всі цілі, да, цілі. Встаємо, проходимо метрів, ну, може, 15, і просто летить, ми чуємо, зразу падаємо, ну, летить на нас. І на тому місці, де ми тільки що відпочили, так умовно сказати, впали, просто туди саме прильот. І ми думаємо, нічого собі, фортуна. І дотягнули, коли дотягували до тунеля, нам там лишалося метрів 10. Була друга група хлопців, які теж несли пораненого. І тим хлопцям, може, до тунеля не дійшло метра 3. І просто я бачу, як переді мною падає людина і від кулі снайпер. Тобто, ну, не хватило 2 метри. Вогонь був дуже щільний, вони знали, де ми знаходимося. Просто по всьому заводу почало працювати все, що є. Плюс ще деякі хлопці навіть не перебрались на територію заводу, вони ще знаходились на тому березі. Я такого ще не бачу. Ну, типу, голлівудські фільми, це взагалі, це ні одна Call of Duty, там, не знаю, не сравниться з тим, що то було. Просто все в вогні, купа крові, валяються чиїсь руки, хлопці. Але саме головне, що мене, ну, реально здивувало, що, ну, ніхто не падає духом. Типу, ми бачимо там, типу, смерть побратимів, і бляха, в нас ще більше така помста, хочеться помститися. І ми зразу там заводимо одного пораненого, додаємо йому його машину евакуації на железяку. Потім ми відправляємося за другим і так само працюємо з ним, відправляємо на железяку. Потім вже на наступний день, тобто ну, ці всі дії на рахунок переправи були там день і 2. Всі переправлялись помаленьку, хто відправлявся пішим, хто перепливав, хто там через мостиці і так далі. І один крас лишався цілий на мосту. А в тому кразі було дуже багато противотанкового і так далі. І нам потрібно було його забрати. І так як я вже ходив тими дорогами, типу забирав 300-х, мені кажуть, ти проведеш групу? Я кажу, ну да. Типу, але насправді, я казав, хлопці, там капець. Ну, типу, якщо снайпер бачить, куди в тунелі, а це, типу, нам взагалі, нас там побачити дуже легко. То ми придумали, що ми спустимось під воду, пройдемо по воді, там глибина десь по плече, і тоді будемо вилазити на міст і забирати там матадори, РПГ, кабаки і так далі. Да, дещо ми забрали, те, що могли винести, а те, що не забрали, то після того, як ми, кстати, ушли, ми це все робили з ночниками, під туман, під ранок. І тільки ми виходимо вже з матадорами там на плечах по 5 штук в кожного, ми просто чуємо і бачимо, що все вкрас прилітає, мост знову розбивається. І саме таке неприємне в воді було, коли снаряди прилітають в воду, то дуже мілкі осколки, і в мене тоді в плітоноски застряли осколки і так далі. І те, що бризги дуже б'ють по обличчю, волна і стають дуже сильні. Але ми тоді, да. Все, що могли, ми винесли. Типу, хлопці, ми розуміли, що це може бути останній наш вихід, але ми розуміли, що алло, нам треба чимось воювати. І там ще нормальна БК знаходиться, типу противотанкового. І ми вирішили за ним піти. Мы выходим, блядь, нас держал! Право, подбегай!
Коли вже всі були на заводі, я попав в противотанкову групу, і там ми з матадорами, з РПГ бігали по всьому заводі. Заходили в одному тунелі заводу, виходили в іншому взагалі місці і мали працювати по техніці противника. 20 квітня я йшов з хлопцями, і летить 152-га, вона вдарила по доміних печах. Хлопці дійшли вже до укриття, я ще не встиг, і просто прилітає 152-га. Ну, десь, я не буду брехати, ну близько, може метрів 8, може навіть менше. І мене відкидує там на метрів 5-6. В мене в плитоносці осколки. Але все, що, ну, типу, як кажуть, мамині молитви, все, що попало в мене, це маленький осколочок от сюди. Це було моє друге поранення. Ну, контузію я взагалі не рахую. Типу, там з контузією був кожен. Пам'ятаю цей момент, коли, типу, я стою, там перевіряю все нормально, лежу, перевіряю, а руки, ноги на місці. Думаю, ну нічого собі повезло. Встаю, і в мене починає просто текти кров. Я думаю, такий язиком перевіряю, а зуби теж на місці, нормально. І вроді би бачу. І дуже повезло, що був тоді без очків, бо я думаю, щоб заділо, і уламок очків би попав би в око. Біжу вже на помацьки до цього бункера, забігаю, кажу, ну я типа 300, я не знаю, що там, бо немає зеркала. І хлопці кажуть, та нічого, до весілля заживе. Дали мені сигарку, я пам'ятаю, просто вдуваю сигарку, і отак дим через цю дирку виходить. Такий поржав, кажу, ну сфоткайте там на пам'ять всі діла. Я не врахував взагалі, що там це моє поранення якось мене з бойового складу. І скучаю, я кажу, ну типу я готовий. Хоча я був з таким опухшим лицем, перемотаним бінтом і далі продовжував воювати. Коли бачилися з іншими групами, там сміялись, веселились і, типу, думали, ну коли вони вже зайдуть на завод, щоб давати тут прочуханки, бо ми думали, ага, тут куча тунелів і так далі. У нас було одне питання. Заходьте, давайте нормально воювати, тільки, будь ласка, заберіть наших 300-х і гражданських. Тоді світ нас почув, наше командування виходило на переговори з командуванням росіян, домовились про те, що евакуюють місцевих. Ми дуже видихнули, тому що там були і діти, і жінки. І після того, як евакуювали місцевих, почались пробиватись бункера ФАБами. Росіяни почали використовувати дуже мощні бомби, там ФАБ-3000, ФАБ-1000, ФАБ-500, які пробивають саме бункери. Росіяни багато разів пробували прорватися на завод. Там перші будівлі заводу в них в деяких напрямках були вже захвачені ними. Але ми не здавалися. Ми вирішували, що ми вже все, ми вже тут до кінця. Просили їх відпустіть наших 300-х і передайте в Україну чи візьміть їх, лікуйте. Їх це не влаштувало, вони сказали, здаєтеся всі. І типу так. Тоді командуванням України і нашим командуванням було прийнято рішення, що, по-правильному я не пам'ятаю це, як називають, скажімо так, евакуація заводу. Тому що мої побратими просто би згнили би заживо. І було прийнято таке рішення. Мої перші, напевно, емоції, що ми будемо виходити, я такий, ого, ні, який полон. Я там всю службу казав, що ні, до полону не дойде, в мене завжди буде остання граната і так далі, що ні. Але коли я там знав, що і наше командування виходить разом з нами, що, я розумію, що їм буде в 3 рази, в 5 разів, в 1000 разів не солодко, чим мені, звичайному бійцю, то я згадав, що в мене є сім'я, брат, сестра, і я розумію, що так, тоді ми виходимо з Азовсталі.
Потім була Оленівка, Донецька прокуратура, СІЗО, потім Москва, Білорусь і Україна. Это специальные подразделения, военных подразделений, которое защищало свою страну и будет защищать ее, пока она есть. Есть какая-то идеология внутренняя организации? Да, конечно, есть. Любовь к своей стране. Ми зразу домовилися ще на Оленівській, що ми не вкидуємо хлопців, ну, що типу, ладно, я там потерплю, получу, але ну, нащо, щоб получав мій побратим. От, напевно, зі всіх етапів, які я пройшов, Донецьке СІЗО – це було найважчий етап, що морально, що фізично, що психологічно. Перше ти заїжджаєш на СІЗО, в тебе так звана прийомка. Перед нами якраз були танкісти, і вони кажуть, що танкістів, артилерістів ми ненавидимо саме більше, і над нами прийомка була нормальна. Камера в мене була 25 чоловік, квадратура 6 на 3 метра, підвал, маленьке вікно, 10 ліжок, і то це не можна назвати ліжко, це нара, типу желізна труба, проміжуток, желізна труба, проміжуток, і так ви спите там з побратимом. Дехто спить на полу, 3 матраси всього-навсього було на всю камеру. Ми скидували матраси на пол і мінялись по черзі, бо було дуже холодно. А всі наші речі нормальні вони позабирали. Нам дали якісь стрибки. Останні, пам'ятаю, 2 тижні в мене були прям нормальні допити, нормальні умови. І був і шокер, і ноги, і все. Ти там живеш тільки з одними думками, там якісь, навіть не можеш строїти плани на майбутнє, бо в тебе немає зв'язку з окружаючим світом. В тебе є тільки інформація, яку там тобі скаже Віртуха, і він скаже, що вони вже під Вінницею, в день збито 150 самольотів наших, 300 хаймерсів розбито, і все, Росія перемагає. Ну, я в це не вірив, і хлопці в це не вірять. Ми духом не падали, ми там щось шутили, що ми проходимо справжній шлях націоналістів, там як Євген Коновалець і так далі, що воюємо, сидимо, опять воюємо. Пам'ятаю, з хлопцями думали, що коли повернемось, побудемо сім'ями, якщо буде війна, то й далі підемо воювати. Ну, це наш шлях, і нам є за кого воювати. Але різні думки приходять в полоні, типу, що ні, яка війна, вже своє відвоював, потрібно проводити час з сім'єю більше. Але от я коли повернувся, я проходжу реабілітацію, я вже не можу. Я вже хочу, не вистачає цього адреналіна, не вистачає запаху пороха. І я хочу повертатися і бути корисним на полі бою. От на другий раз, коли я вже приїхав в прокуратуру, мені слідчий задає такий вопрос. Дивись, в тебе або розстріл, або 25 років ти сидиш. Я кажу, що вибираєш? Кажу, ну посижу. Типу мені 20, бах туди-сюди, 25-45 вийду, ну ще пожити можна. А він каже, ти готовий сидіти в таких условіях? Кажу, ну, типу, в мене є вибір. Він каже, ну, побачимо, якщо що, ми тебе подаємо на розстріл. Зараз там роблять клітки, каже, в Маріуполі, і будеш їхати. Я кажу, ну, типу, хорошо, що мені, блядь, казати, ні, не розстрілюйте мене, блядь, чи що. Получається, так вийшло, що коли мене забрали з камери, мені наділи мішок на голову і кажуть, все, малий щенок, на розстріл. Я такий думаю, ну, типу, ну, а що? Ну, що вже поробиш? Помолився за маму, за папу, за брата, сестру, бабушку, ну, за всіх близьких. Помолився за колектив, в Бога повірив, до речі, на війні, за колектив і помолився за хлопців. Типу, я думав, типу, що от я в першій партії на розстріл, може зроблять показово і пацанів поміняють. Ну, типу, я реально надіявся до останнього, що вони будуть вдома. Я там говорив з хлопцями, що ми домовлялись там, кого першого обміняють, там, зв'яжіться з батьками, сім'ями, там, помагайте один одному і так далі. Що... І так це і сталося. Я, напевно, зрозумів потім,
Нас приводять в камеру, де зібрали всі, хто були на СІЗО, і я бачу цей состав. Там командири груп, командири батальйонів. Я думаю, ого, ну по-любому. І вони такі кажуть, та по-любому розстріл. На рідній землі українські захисники звільнені з російського полону вдома. Ну і нас помаленьку почали міняти. Типу, під'їжджає один автобус, по одному виходимо, диктуємо свої фамілії, там звіряються списком, знімають скотч з обличчя і стаєш на рідну землю. Такі десь до останнього не вірив, та й перших 2 дня, напевно, навіть може більше не вірив, що все, я в Україні, що полон позаді. Зараз новий етап в житті – це реабілітація, підготовка до війни. Типу, совість гризе, що я тут, а хлопці ще там. Ну, типу, що в мене зараз все добре, а пацани ще там. Якось так. У мене є брат, сестра, яких потрібно захищати. Війна йде в моїй країні. І да, я типу в перший день там тільки в мене з'явився телефон, я зразу заходжу на МТАК, дивлюся, гоплі та носки подорожали. Вже дуже багато зі спорядження замовив, купив, ще дещо їде, от там, не знаю, ночник і так далі. Тобто, ну все, що буде потрібно для роботи медика і так далі. Потім почав там, зразу з'явився телефон, оце почав там згадувати номера телефонів, які хлопці диктували, як знайти в соцмережах їхніх рідних. Почав їм там писати, взнавати, як вони, що там, допомагати, як, ну, типу, чим можу. І все. Зараз моя робота якнайшвидше восстановитись, донести до хлопців, що війна продовжується, до всіх людей, що таке Азов, як ми пройшли цей шлях, і повернутися в стрій, щоб берегти Україну, захищати її. На війні ти починаєш цінувати більше сім'ю, своє життя, але як кажуть, на війні хлопчики стають чоловіками. І це правда. Тому що війна – це краще для чоловіка, саме краще, що може бути. Ти знайдеш там справжніх друзів, ти відчуєш ті емоції, що ти не відчуєш, наприклад, з коханою людиною. Ти, якщо попробуєш раз, це як наркотик. Ти будеш хотіти. А коли ти розумієш, що це не просто так, а ти захищаєш свій будинок, своїх рідних, своїх близьких, це хочеться робити.